Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами працювати, обговорювати найактуальніші теми, які стосуються України. Вже радий вітати у нашій студії гостя цієї години. Це Олександр Москалюк, політичний аналітик. Я вас вітаю. Доброго дня. Одразу переходимо до головної і, я скажу, оперативної теми. Лист Міхеїла Саакашвілі до президента Петра Порошенка опублікував на своїй сторінці у Фейсбук прес-секретар глави держави Святослав Цеголко. У листі Саакашвілі зізнався, що допускав і допускає багато політичних помилок. Він висловився за деескалацію ситуації, пообіцяв не вдаватися до подальшої дестабілізації і запропонував переговори з уповноваженим представником. Також додам, що натомість, як свідчить штурм Міжнародного центру культури і мистецтв на алеї Героїв Небесної Сотні, свого слова пан Саакашвілі не дотримався. Про це вже написав Цеголко під цим постом на своїй сторінці у Фейсбук. Цитую: «З огляду на численні запити журналістів, а також на коментарі самого Саакашвілі, в яких він маніпулює змістом цього листа, прийнято рішення його оприлюднити». Кінець цитати Цеголко. І зараз хочу зацитувати безпосередньо сам лист Міхеїла Саакашвілі, який опублікував Святослав Цеголко на своїй сторінці у Фейсбуку. Тож цитую. «Уважаемый Петр Алексеевич, несмотря на последние события, у меня нет никаких агрессивных намерений. Вы знаете меня хорошо и прекрасно понимаете, что винить меня в работе на ФСБ не только полный абсурд, но еще очень радует врага Украины. Конечно, я допускал и допускаю много политических ошибок, но но сейчас, как никогда, уверен, что надо деэскалировать и не допускать дестабилизации ситуации. Готов в любой момент встретиться с полномочным представителем и все обговорить». Кінець цитати. Ось такий лист написав пан Саакашвілі, точніше, зі слів Святослава Цеголка, лист, який він опублікував у себе на сторінці. Як можемо спостерігати за розвитком подій? Тому що дуже багато бачили і, знову ж таки, за словами самого Цеголко, маніпуляції стосовно змісту цього листа. Спочатку казали, що взагалі жодного листа ніякого не було. Як зараз можуть розвиватися події? Ну, тут є два моменти. Перший момент – це чи це лист, який реально написаний паном Саакашвілі, чи, можливо, немає нічого подібного до того, що писав пан Саакашвілі, і, може, він взагалі не писав листа. Да? Це, швидше, така юридична площина. І другий аспект – змістовні характеристики цього листа. Що стосується змістовних характеристик, давайте не забувати, що пан Саакашвілі отримав дипломатичну освіту. І, в принципі, з точки зору дипломатії, він написав таким чином, що цей лист можна тлумачити в самий різноманітний спосіб. Що стосується юридичної площини, чи має це якісь наслідки, як повинні розвиватися події безпосередньо в юридичній площині? Кримінально-правових наслідків немає. Можуть мати місце цивільно-правові наслідки. Ну, наприклад, пан Саакашвілі може подати позов про захист честі, гідності і ділової репутації. І сказати, що це не він написав цей лист, а наявність цього листа, який не він написав, шкодить його діловій репутації. І зобов'язати, наприклад, вимагати зобов'язання спростувати інформацію, що це буцімто його лист. І це б насправді, якщо це дійсно не Саакашвілі, якщо він, да, то це був би правильний розвиток подій, і я б з радістю тоді побачив би нові судові засідання, тому що ми за останнім часом за судовими засіданнями можемо спостерігати як за певним таким театральним дійством. Інша справа, що пан Саакашвілі насправді в багатьох випадках уникає сам судових різноманітних процедур. І, наприклад, історія з громадянством, де він має можливість, має право, яке передбачено Кодексом адміністративного судочинства, звернутися про те, щоб визнати указ президента незаконним, він натомість поки що цього не робить. Да? І от мені цікаво, чи в цьому відношенні, от як відреагує Саакашвілі, тому що тут може бути симптоматичний дуже момент. Тому що для мене питання, да, якщо людина вважає, що дійсно його незаконно позбавили громадянства, то логічно було би звернутися до суду. Я розумію, звичайно, можна завжди апелювати до якості судової системи, але це не означає, що не можна добиватися своєї правоти в суді, тому що, ну, все ж таки єдиний правильний спосіб – це правовий спосіб вирішення всіх конфліктів. Незалежно про який конфлікт ми говоримо, і в тому числі, якщо ми кажемо про якісь вуличні акції, то ми теж завжди наголошуємо, власне, сам Саакашвілі завжди наголошує, що ми діємо в законний спосіб. Врешті-решт будемо очікувати офіційних коментарів як Саакашвілі, так і його соратників. Але зараз давайте
таку собі уявіму ситуацію, що все ж таки це справжній лист Саакашвілі. І як так розуміти правильно? Ми спостерігаємо, суспільство спостерігає з екранів телебачення, що Саакашвілі усіма можливими словами лає президента, все, що з ним все, що його стосується, адміністрацію президента, політичні справи і так далі. Ну, все, да, що стосується президента. А у цьому листі ми бачимо такий, да, як ви кажете, дипломатичний хід, культурно і готов в будь-який момент з вами переговорити. Чому в нього це така ідея? Знову ж таки, нагадаю, уявімо, що це все ж таки, якщо справжній лист. А чому все ж таки на такий крок іде Міхеїл Саакашвілі? Що там такого трапилось, про що не афішується для загалу? Кілька може бути моментів. Момент перший. Невід'ємною ознакою мови є можливість тлумачити одне й те саме слово по-різному. І знову ж таки, в цій частині Саакашвілі зробив максимально можливе, щоб потім сказати, що я мав на увазі не одне, а мав на увазі інше і так далі. Другий аспект. Ну, я думаю, що все ж таки позиції Саакашвілі з юридичної сторони, вони для нього не найкращі, і він це усвідомлює. Я маю на увазі справу, пов'язану з громадянством, маю на увазі питання іншого характеру, пов'язані там з його фінансуванням його діяльності, і питання, які пов'язані з можливістю екстрадиції, звичайно. І, звичайно, в цьому відношенні природно, що будь-яка людина, вона може злякатися, тим паче, давайте ще з'ясуємо, а коли безпосередньо був написаний, ну, уявімо собі, що був написаний цей лист, з однієї з варіантів даних, наскільки я теж дивився соціальні мережі, буцімто цей лист був написаний, коли він перебував в слідчому ізоляторі. Це теж людина опиняється в своєрідній психологічній обстановці, і вона може діяти по-іншому. Ну і крім того, політика з мораллю все ж таки немає нічого спільного. І це теж треба не забувати. Давайте згадаємо події на Майдані, коли пламенні промови були, але в той же час йшли перемовини з Януковичем. По-моєму, це дуже такий яскравий приклад, який свідчить, що не завжди політики те, що вони артикулюють, справді думають, або вони можуть так само думати, але розуміти, що все ж таки на компроміси слід іти. Але все ж таки я переконаний, що якби Саакашвілі був впевнений в тому, що в нього немає юридичних проблем, якби він був впевнений в тому, що він дійсно спроможний підняти, отримати достатню підтримку населення, то такого листа навряд чи ми побачили. Добре, з іншого боку, чому саме зараз цей лист опублікували? Тому що про нього вже ходили чутки і казали вже давно. Мені здається, що, знаєте, от є такі точкові моменти, з якого часу відбуваються певні зміни. І от якщо десь до неділі все ж таки Саакашвілі мав психологічну перевагу, навіть по ньому було видно, що насправді він перебуває в хорошій психологічній формі. Він схуд, очі в нього горять, він опинився в своєму середовищі. Він все ж таки такий от свого роду король революції. Да? В неділю була допущена, мені здається, все-таки суттєва помилка. Я думаю, що в оточенні президента це теж зрозуміли, що це може бути таким от своєрідним переломним моментом, який необхідно використати. І мені здається, от вони вирішили, оскільки вже відчули, умовно кажучи, запах крові, оцей ось Саакашвілі, що він вже може втратити різко свій рейтинг, вони, звичайно, що вирішили використати оцей аргумент для того, щоб свої позиції, які були достатньо слабкі, посилити, навпаки, позиції Саакашвілі, який почав набувати форми політичної, навпаки, послабити. От зараз повернемося до цієї теми. Хочу звернути увагу наших глядачів, прошу режисерів ще раз показати ось цей лист, оригінал. Саме пост Facebook Святослава Цеголка, і саме оригінал цього листа, я так розумію, це скріншот. Ось ми бачимо його. Сам пост у Фейсбуці Святослава Цеголка, і ось лист, і внизу, що не менш важливо, так само підпис Саакашвілі. І от теж хочеться таке зрозуміти, підпис Саакашвілі. Що він може сказати на цей раз? Тому що, пам'ятаєте, був вже випадок, коли Саакашвілі казав, що його підпис підроблений, і то не справжній його підпис. Ось тут бачимо, що вже підпис є, і які коментарі тепер слід очікувати, чи справді так, чи ні?
Ви знаєте, з мого невеликого досвіду спілкування з політиками, мені відомо, що, як правило, вони використовують кілька різних підписів. Часто люблять, щоб документи, які мають важливе значення, навіть не вони підписували, наприклад, підписували там секретарі, помічники і так далі, і потім встановити, чи це підпис цієї особи, чи не цієї, виявляється неможливим, тому що треба ж порівняти оригінали, відібрати зразки почерку, так? А коли їх неможливо зрозуміти, чи це була ця людина, чи не ця, то це достатньо складно. Тому тут неоднозначна для мене ситуація з підписом. Буває, може мати політик 3-4 варіанти підписи, це один момент. І другий момент, те, що 3-4 людини за нього можуть підписуватися. От знову ж таки, слід звернути увагу на те, що днями напередодні навіть Саакашвілі сказав, що все, мітингів більше не буде, ось цих за імпічмент, антикорупційних. І хоча раніше анонсувалося, що він особисто анонсував, що мітинги ці будуть до тих пір, допоки не виконують усі вимоги. Знову ж таки, вважаючи на слова Саакашвілі, які лунали зі сцени у цю неділю, він сказав, що вимоги не виконуються, ну і тобто і мітинги ці будуть продовжуватися. Але тут його думка різко змінилася. Тобто з цього можна зробити такий собі висновок, що Саакашвілі не сам приймає рішення усі, і він не є ідеологом ось цих усіх рішень і вимог, за які він безпосередньо каже. Ну, це перший висновок, який можна зробити. І другий момент. Я думаю, що Саакашвілі, в тому числі, як людина, яка впливає на процеси, безумовно, що там він не сам, не єдиний в цій команді, але як людина, яка впливає, він може бачити, що все ж таки масштаб акцій, можна говорити про те, що він є великий, але він є недостатній. Другий момент. Я думаю, що Саакашвілі відчуває ще і інший момент. І міг побачити в неділю прекрасно, що яким би ти чудовим оратором не був, на певному етапі ти втрачаєш владу над натовпом. Ну, природа така цього явища, натовп. Да? І це є небезпечним. І це є небезпечним в тому числі для Саакашвілі. І я думаю, що ці фактори теж на нього певним чином могли вплинути. Повернемось до цієї теми. У нас зараз на прямому телефонному зв'язку Семен Кривонос, керівник Київської міської організації Руху нових сил. Пане Семене, вітаємо вас. Доброго дня, студія. Будь ласка, от хочеться почути ваш коментар стосовно листа, який опублікував у Фейсбуці Святослав Цеголко. Чи належить цей лист Саакашвілі? Чи його цей лист? Ну, стосовно належності листа, Михайло Саакашвілі вже навіть зі сцени заявляв про те, що дійсно він готовий до переговорів з президентом, з діючим України, і немає жодних підстав вважати, що лист фейковий. Проте, на що слід звернути увагу, що нічого страшного в цьому листі немає, жодної капітуляції. Це нормальна риторика європейського політика, який ставить інтереси країни нашої вище власних інтересів і розуміє абсолютно те, що і про це він говорив зі сцени у цю неділю, потрібно говорити з президентом і говорити про те, що країна рухається в неналежному напрямі, країна потребує реформ, країна потребує боротьби з корупцією. І ескалація конфлікту, вона лише грає на руку зовнішньому ворогу України. Я не думаю, що цей лист, як він поданий безпосередньо самим Святославом Цеголко, якесь має негативне значення чи якісь там політичні ризики. В жодному випадку пан Михайло діє як справжній європейський політик світового рівня. Пане Семене, але ж ми спостерігаємо, що у пана Саакашвілі постійно змінюється риторика. Тобто він вимагав вже імпічменту, а тут йде вже на перемовини. Як це взагалі зрозуміти? Розтлумачте, будь ласка. Ми тлумачимо так, що наші вимоги з початку 17 жовтня, вони майже не змінилися, до них додалося не імпічмент безпосередньо Петру Порошенку як Петру Порошенку, а прийняття відповідної законодавчої бази, яка створить необхідний баланс сил в нашій державі і запровадить демократичну процедуру у разі, якщо президент України, чи цей, чи інший президент, який буде порушувати Конституцію та буде далі робити неправильні кроки щодо країни, то він може абсолютно демократично
фактично за допомогою парламенту до нього може бути застосована процедура імпічменту. Тому ми говоримо про закон про імпічмент і про законопроект, який вніс у Верховну Раду Юрій Дерев'янко, народний депутат, який є членом Руху нових сил Михайла Саакашвілі. Тому жодної зміни риторики не відбувалося. Пане Семене, я ще маю таке питання. Саакашвілі спочатку говорив, що акції, мітинги, які щонеділі відбувалися у Києві, будуть відбуватися до тих пір, допоки не виконують усі вимоги. А зараз Саакашвілі напередодні заявив, що все, мітингів більше не буде. Чому таке рішення прийняли? І взагалі чого очікувати далі? Які дії Михайла Саакашвілі далі в його політичній діяльності? Подивіться, не дивлячись на відкритість Михайла Саакашвілі і нашої політичної сили, до речі, там гість вашої студії, я почув частину бесіди, говорив про те, що чи ви пролунало запитання, чи самостійно приймає пан Михайло такі рішення. Звісно, що пан Михайло радиться з нами, в першу чергу, з членами політичної ради партії. Ми всі чітко розуміємо, учасники цього протесту, що влада всіляко намагається загострити та привести до ескалації конфлікту, і події навколо Жовтневого палацу останні вони це ще раз підтвердили. І цілком зрозуміло, що напередодні свята у нас залишилося 1,5 тижні до Нового року. Католицьке Різдво вже, можна сказати, цього тижня. І це цілком очевидно, що і тим більше анонсовані якихось антиміхомайдан, як його називають в соціальних мережах, збирають якихось людей для того, щоб ще більше загострити конфлікт між нашими мітингувальниками і якимось там фейковими, то цілком очевидне і нормальне рішення, але ми продовжимо нашу боротьбу, продовжимо наші мирні протести, і про ніяке згортання нашого мітингу, наших вимог взагалі не йде мова. Побачимо у наступному році, і ще й в цьому році побачимо і заяви, і дії з нашого боку мирні, тому говорити про згортання нашої боротьби дуже зарано, дуже зарано. Пане Семене, останнє питання, уточнюючи, повертаючись до теми листа, який опублікував Святослав Цеголко. Чи можете ви зараз підтвердити чи спростувати, чи справді саме цей лист, який опублікував Цеголко, писав Михайл Саакашвілі? Так чи ні? На це питання більш доречно запитати безпосередньо саме пана Михайла, бо я не був свідком написання будь-яких листів. На жаль, не мав можливості зараз прямо поспілкуватися. Це відбулося буквально там на протязі години, я так розумію, цей інформаційний викид. Тому краще це питання задавати Михайлу Саакашвілі. Але я жодних не маю підстав говорити про те, що саме цей лист чи є підробленим, чи справжнім. Я думаю, що це питання доречніше пану Михайлу. Дякую вам дуже за коментарі. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Семен Кривонос, керівник Київської міської організації «Рух нових сил», був на прямому телефонному зв'язку з нашою студією. Повертаємось до студії. Чи маєте щось прокоментувати від почутого? Ну, власне, тут особливо я навіть не знаю, що коментувати, тому що, в принципі, нічого нового ми не дізналися. Стосовно вашого коментаря, пан Семен сказав, що спільно приймають. Що спільно приймають. Але ж ми то не це мали на увазі. Це зрозуміло, що спільно приймають у Руху нових сил, але робиться інший висновок. Чи можна зробити цей висновок, що все ж таки радяться з тими людьми, яких не афішують для загалу? Чи можна зробити ось такий висновок? Ну, очевидно, що є перша людина, це Юрій Дерев'янко, який, в принципі, впливовий в усіх відношеннях. І я думаю, що в першу чергу це питання треба до нього спрямовувати. Розумієте, ми повинні зрозуміти, що політика – це завжди відображення економіки. І політикою керують ті, хто мають фінансові ресурси. Так існує в Україні, так існує, повірте мені, і в Федеративній Республіці Німеччині, і в Сполучених Штатах Америки. А раз так, треба тоді запитати все ж таки, хто здійснює фінансування пана Саакашвілі. Я поки що не беру історію, яка там не зрозуміла по порушеній кримінальній справі стосовно пана Саакашвілі, але принаймні ми найбільше із того, що нам відомо, зрозуміло, що пана Саакашвілі може фінансувати, це логічно, пан Дерев'янко, для якого, в принципі, начебто є для цього ресурси. Тому очевидно, що ті люди, які пов'язані з паном Дерев'янком, вони і впливають на формування, в тому числі, позиції, яка може змінюватися. І саме зараз долучаємо до нашої розмови ще народного депутата України Борислава Березу. Пане Бориславе, вітаю вас. От, будь ласка, цікаво тепер і ваш коментар почути стосовно листа, який опублікував Святослав Цеголко.
Саакашвілі до Порошенка. От як ви гадаєте, наскільки справжній цей може бути лист, і чи побачили ви в ньому щось таке скандальне? От я не знаю навіть, як правильно висказати. От саме вашу думку цікаво почути. Все бачили вже все. Більше того, я вже запитував, як же так сталося, що спочатку шоколадний барига, а потім не барига, а потім людина, з якою треба вести перемовини, і змінилася риторика і щось таке. Знаєте, я хочу сказати, що ті рухи, які зараз виконує пан Саакашвілі, дуже легко пояснити. По-перше, це підтверджено його листа підтвердили ті люди, які навколо нього, і це був пан Гриценко, а потім пан Дерев'янко сказав, що так, він знає про листа, він його не показував, але пересказав і так далі. Він на одному з ефірів про це сказав. Тому я не здивований. Я здивований за інше, чому в цей лист не можуть повірити симпатики Саакашвілі. А потім я зрозумів, чому. Тому що це людей логіка чи якісь докази неважливі. Для них важливі емоції. Все, доказувати нічого не треба. Треба йти далі, розуміти, що буде далі. Але все ж таки, чому ось так різко змінюється риторика пана Саакашвілі? От як ви сказали, да, що шоколадний барон і так далі, а зараз же шановний президент. З чим це пов'язано? Що саме Саакашвілі приховує від суспільства те, що його змусило ось так звернутися до президента? Ну, це може підвести виключно сам пан Саакашвілі, але, мабуть, історія з фінансуванням його політруху, історія з дуже непрозорим перетином там кордону, є скільки грошей на це було витрачено, хто фінансує всі його, там, не знаю, всі його напрямки і все інше, а також дуже незрозуміле питання з Курченка, доказів немає, що це так чи не так, є дві версії, і все це, і після того він був розумний, люди його не підтримали в той кількості, якою він хотів, який він очікував, все це наклало свій відбиток. І зараз він реагує саме так, тому що він хоче залишитися в політичній площині, але не знає, як це зробити. І останній рух, коли це було з заходом Жовтневого дворця, можна казати, що це таке, знаєте, не конвенція, але це намагання хоч якось привернути себе увагу. Дякую вам за коментар, пане Бориславе. І ще одну тему хотіли б з вами обсудити стосовно антикорупційного суду. От справа в чому? Що депутатський законопроект про антикорупційний суд може бути відкликаний 21 грудня. Про це в кулуарах парламенту заявив народний депутат України, голова фракції БПП Артур Герасимов. І за його словами, щойно це відбудеться, президент внесе до Верховної Ради свій законопроект. Головне, аби до цього документу не надійшла велика кількість правок, адже це може заблокувати роботу парламенту, каже Герасимов. Хочу нагадати, що на урочистостях з нагоди початку роботи нового Верховного суду 15 грудня президент Порошенко заявив, що вже цього тижня внесе до парламенту законопроект про антикорупційний суд. От, пане Бориславе, чому ми спостерігаємо знову ж таки відтягування цього законопроекту про антикорупційний суд? От ваша думка тут цікава. Я можу сказати, що я так не бачу цей законопроект. Це по-перше. По-друге, я можу сказати, що якщо в четвер його поставить на голосування, то ми всі не впевнені, що за нього проголосують. Тому що зараз я знаходжусь в сесійній залі, і тут менше ніж 150 депутатів. Скільки депутатів буде у четвер, ніхто не знає, але мало хто може гарантувати, що буде достатня кількість. Чому так важко взагалі, от спостерігаємо таку картину, що так важко цей законопроект поставити на голосування і за нього проголосувати? Що ж там такого, що от заважає вчасно за нього проголосувати, все зробити? Я можу сказати, що в даний час виключно заважає те, що є інший депутатський законопроект. Для того, щоб цей законопроект відкликали потрібні голоси. І ми не можемо, ще раз кажу, побачити законопроект президента саме тому, що є інша альтернатива, і раніше подана. І ще маю таке питання до вас, пане Бориславе. От сьогодні ви мали збиратися і розглядати кандидатуру на посаду аудитора НАБУ у комітетах. Чи зібралися, чи розглянули і взагалі?
інформація, невірна інформація. Такі намагання були, і ми це побачили в порядку денному, який був оприлюднений раніше. Але хочу сказати, щоб ви зрозуміли, що в нас вже є кандидати, які повинні бути підтверджені комітетом, знесені в залу для голосування саме паном Парубієм. Це повинно спочатку бути. Після того, як буде закінчений конкурс, можна дізнати будь-що інше. Але досі ще процедура не завершена. Дякую вам дуже за коментарі. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Борислав Береза, народний депутат України, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. Повертаємось до студії. Отже, почули коментарі і от хотіли вас спитати стосовно антикорупційного суду. Спочатку було анонсовано, що сьогодні, 19 числа, минулого тижня, було анонсовано, що на сьогодні поставлять на голосування законопроект про антикорупційний суд. Потім його перенесли на 21 грудня, а вже зараз ось лунає інформація, що його можуть відкликати. Чому постійно спостерігаємо ось такі стрибки з день в день? Тут є кілька моментів. Перший момент юридичний. Річ в тому, що в законі України про судоустрій і статус суддів передбачено, що антикорупційний суд повинен почати функціонувати через 12 місяців після того, як буде прийнятий відповідний спеціальний закон про антикорупційний суд. Іншими словами, якщо зараз приймається цей закон, то через 12 місяців він повинен запрацювати. Тобто, чим пізніше ми приймаємо закон, тим пізніше він починає функціонувати. І це перший момент. Другий момент. Організаційно на сьогоднішній день вже все готове для того, щоб провести конкурс, тому що є досвід вже з Верховним судом. Хороший, поганий – це вже інша історія. Тобто тут затримок теж жодних немає. Третій аспект. Все ж таки є і різні позиції стосовно теж антикорупційного суду в низці питань і окремі проекти законів. Ну, я, умовно кажучи, називаю один з законопроєктів, це від «Самопомочі», да? Стосовно нього є негативні висновки, наприклад, Вищої ради правосуддя, наприклад, Венеціанської комісії, що він недосконалий. Да? І очевидно, і відсутність політичної волі, очевидно, і там президент теж не бажає, аби все ж таки законопроект був прийнятий, тому що є ж норма Конституції, яка передбачає, що закони, які подає президент, да, вони розглядаються невідкладно, можуть бути визначені президентом як такі, що є невідкладними. Ну і врешті-решт, давайте не забувати про те, що за великим рахунком, от апелювання до того, що нам не вистачає антикорупційного суду, щоб побороти корупцію, це величезний міф. Тому що якщо ми подивимося досвід Румунії, там антикорупційного суду не було. Якщо ми подивимося досвід України, то звинувачувати судову систему, яка, я підкреслюю, є недосконалою, яку треба реформувати, можна було б, якби наші антикорупційні органи направляли справи до суду. А вони не закінчують досудове слідство, немає обвинувальних актів, які передавалися до суду. От хай би вони передавали для початку обвинувальні акти, хай би суд розглядав би ці справи, тоді ми могли б говорити, нам не вистачає антикорупційного суду для того, щоб по резонансним справам були посаджені ті, хто там є, умовно кажучи, корупціонерами. Але якраз антикорупційні органи свою частину роботи не виконують. Я розумію, що тут є певні об'єктивні причини, тому що мені доводилося трошки вивчати досвід румунський, то там фактично антикорупційні установи почали демонструвати ефективність десь через 5-7 років після того, як були створені. Ну, у нас цей час все ж таки ще не пройшов. Да? Але ці антикорупційні установи, ну і аналог Національного антикорупційного бюро, з моменту, коли порушується справу і виноситься вирок, от становить цей час рік. А в нас за цей час навіть справи ще не доходять до суду. Тобто треба запитувати ще і у антикорупційних органах, чому так от відбувається, тому що поки що я чув весь час, мабуть, 75% ефіру речниками НАБУ, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, це в цьому проблема в судах. І 25% вони говорять, що проблема в тому, що це складні справи, які потребують тривалого розслідування. Ну, мені хотілося, щоб все ж таки була більша відповідальність, тому що штат НАБУ, згідно закону про Національне антикорупційне бюро, складає 700 людей. Я вже мовчу про те, що, розумієте,
НАБУ теж досить часто порушує ряд норм, вчиняючи ті чи інші процесуальні дії, як, наприклад, це було фактично в позаминулу п'ятницю стосовно обшуку в Міністерстві юстиції. Да? В багатьох інших теж ситуаціях до Національного антикорупційного бюро є надзвичайно велика кількість питань, тому що можна бачити якусь таку вибірковість, на превеликий жаль. Повернемося ще до цієї теми. У нас на прямому скайп-зв'язку Ескендер Берієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру. Пане Ескендере, вітаємо вас. Добре. От для початку маю таку інформацію, і потім перейдемо вже до питання. Генеральна асамблея ООН сьогодні розгляне український проєкт резолюції про стан дотримання прав людини в окупованому Росією Криму. Зокрема, в результаті є вимога до Росії щодо виконання тимчасових заходів наказу Міжнародного суду ООН про скасування заборони меджлісу кримсько-татарського народу та забезпечення навчання українською та кримсько-татарською мовами. Міністерство закордонних справ України наголосило, що голосування щодо резолюції Генеральної асамблеї ООН з кримського питання свідчить про підтримку України світом в питанні деокупації Криму. Ось, пане Ескендере, до вас таке наступне питання. Взагалі, ця резолюція ООН, чого очікувати і на який результат сьогодні взагалі слід очікувати? Як ви гадаєте? Резолюция у Генеральной Ассамблеи ООН была принята 16 декабря 2016 года. И на самом деле та резолюция, которая будет рассматриваться сегодня, она была принята уже в продолжении той резолюции по положению прав человека в Крыму. Она была принята третьим комитетом. Это комитет, который как раз занимается вопросами прав человека, комитет ООН. И на третьем комитете мы получили поддержку, Украина получила поддержку за эту резолюцию 71 голос, 25 были против и 77 воздержались. Сегодня будет уже рассматриваться на уровне Генеральной Ассамблеи. И мы очень надеемся, что останутся хотя бы такие цифры, и тогда будет принято решение. То есть если 71, одна страна также проголосует, один представитель, то мы, в принципе, будем иметь результат, принятую резолюцию Генеральной Ассамблеи ООН. Что же мы можем иметь или какой может быть результат? Дело в том, что резолюция Генеральной Ассамблеи, она носит рекомендательный характер. Но часто люди говорят, ну и что, ну принимают резолюции и Европарламент, Генеральная Ассамблея ООН, а результатов не видно и никаких нет результатов. Я скажу следующее, что все-таки это одна из самых таких ну, скажем, высоких площадок международных, самых таких популярных площадок. И решение Генеральной Ассамблеи – это очень серьезный и важный посыл на международном уровне для всех стран. И вот как раз-таки в этой резолюции, которую сегодня будет рассматривать, кроме тех тезисов, которые вы назвали, там еще очень важный тезис есть. Это то, что на международном уровне будет признан конфликт, вооруженный конфликт между Украиной и Российской Федерацией. Там есть такой пункт. Поэтому, во-первых, мы демонстрируем и показываем всему миру, что Российская Федерация нарушает международное право и не исполняет промежуточное решение Международного суда ООН. А данное решение, оно не носит рекомендательный характер, оно носит обязательный характер. И вот подобные действия, они способствуют накоплению кейса для того, чтобы мы в очередной раз уже в международные суды обращались и показывали, демонстрировали, что Российская Федерация является злостным нарушителем международного права. Ще маю таке питання. У нас Алім Алієв в ефірі нашого телеканалу сказав, що очевидним є той факт, якщо проголосують за резолюцію ООН, очевидним є той факт, що Росія не буде виконувати ось ці всі вимоги, які представлені у цій резолюції. Що тоді робити? Как я уже сказал, резолюция Генеральной Ассамблеи, и я уверен, что она будет сегодня принята, она носит рекомендательный характер.
И Российская Федерация, исходя из опыта вот последнего периода, Российская Федерация не выполняет не только резолюции Генеральной Ассамблеи ООН, но и резолюции Европарламента, Комитета министров Совета Европы и так далее. Но опять же, Российская Федерация, как я уже сказал, не выполняет и те документы, которые она обязана исполнять, то есть решения Международного суда ООН. Таким образом, мы на самом высоком уровне через эту резолюцию напоминаем Российской Федерации, ее политическому истеблишменту, ее народу, то, что их власть не выполняет международные обязательства. И таким образом мы накапливаем кейс, и следующие на международном уровне, на Международном суде ООН, это будет хорошим основанием к тому, чтобы были приняты более жесткие меры в отношении Российской Федерации и хороший посыл для того, чтобы дальше развивать кампанию санкционных действий в отношении Российской Федерации. Тогда все страны, даже те, которые воздерживаются, или те, которые убегают покурить во время голосования, они будут понимать, что Российская Федерация – это нарушитель международного права, нарушитель статуса КВО в мире. И поэтому у нас будут все основания, и это хороший инструментарий к дипломатическим переговорам, для того, чтобы к нам больше присоединились больше стран, которые проводили бы санкции в отношении Российской Федерации. Останнє питання до вас маю. Як ви взагалі оцінюєте ось вчорашні події, маю на увазі судові засідання і вироки, винесені затриманим? Ну, главную и важную оценку, на мой взгляд, дал сам народ, который назвал, что вчера был судный день над крымско-татарским народом, когда одновременно прошло 61 заседание судебное, и причем ведь оккупационная власть знала, что на всех этих людей невозможно будет обеспечить защиту, так как недостаточно юристов и адвокатов, которые работают в Крыму. При всем том, это было сделано целенаправленно. При этом борьба продолжается. Нужно понимать, что нам нужно проводить и продолжать нашу ненасильственную борьбу. И в этом случае мы можем победить, когда мы будем, во-первых, едины, когда мы будем солидарны и будем поддерживать друг друга, соответственно, поддерживать тех людей, которым были вынесены решения в штрафе в виде 15 или 10 тысяч рублей. Ну и с другой стороны, мы здесь уже на материковой части Украины должны сделать все, чтобы в том числе и на подобные действия предусматривалось финансирование со стороны украинского государства. Дякую вам дуже за коментарі. Ескандер Барієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, був на прямому скайп-зв'язку зі студією АТР. Повертаємось до студії. Олександр Москалюк, політичний аналітик у нас в студії. Нагадаю, пане Олександре, продовжуючи тему резолюції ООН, як ви гадаєте, наскільки це важливий і реальний крок вперед для вирішення конфлікту? В чому проблема? Всі міжнародні акти, документи, вони за великим рахунком мають все ж таки рекомендаційний характер. Нерекомендаційний характер означає можливість застосування санкцій. Реально цього відносно Російської Федерації поки що в достатній мірі не робиться. Я завжди наводжу приклад Південно-Африканської Республіки, де існував режим апартеїду. Вводила Європа санкції, Світове співтовариство до Південно-Африканської Республіки теж санкції. Але до 1985 року ці всі санкції, вони були, м'яко кажучи, неефективними. Врешті-решт було прийнято світовою спільнотою рішення про те, що ми забороняємо імпортувати з Південно-Африканської Республіки алмази і золото. Тобто сировину, яка була достатньо важливою для економіки Південно-Африканської Республіки. І от пройшло буквально кілька років, і Південно-Африканська Республіка вимушена була все ж таки режим апартеїду ліквідувати. Я думаю, що якби вводилися санкції аналогічні до Російської Федерації, трошки була б інша історія, інший діалог, інша справа. На превеликий жаль, що стосовно Російської Федерації в силу низки обставин, в тому числі і економічних, такі санкції ніхто не буде запроваджувати, тому що Європа все ж таки потребує нафти, потребує газу. Це перший аспект. І другий аспект. В 2015 році, в кінці 2015 року, Росія почала вихід з сприйняття міжнародного права як частини свого внутрішнього національного права.
І в тому числі це було через рішення Конституційного суду Російської Федерації. І тим самим фактично Росія вказала про те, що вона може не виконувати рішення. І я вам хочу сказати, якщо ми будемо говорити про можливість виконання чи невиконання, я згадую завжди ситуацію, яка мала місце в 2014 році, були рішення Європейського суду з прав людини стосовно Північного Кіпру, і було встановлено зобов'язання Туреччини відшкодувати, на той час це був рекордні суми, тим людям, які постраждали внаслідок дій Туреччини. Але Туреччина сказала, ми не будемо виконувати рішення Європейського суду з прав людини. Все. Примусити виконувати Туреччину ці рішення виявилося неможливим. Але ж ми прекрасно розуміємо, що Росія це, мабуть, що більше має потужностей в різних сферах, ніж на сьогоднішній день Туреччина. Да, тут абсолютно я згоден, що треба накопичувати ці матеріали, ці рішення, тому що в майбутньому це може все ж таки стати певним таким переломним моментом, так само, як я ж згадую Південно-Африканську Республіку. Врешті-решт було прийнято дійсно важливі рішення, які потім послужили для того, щоб режим апартеїду зник. Дякую вам дуже за коментарі. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Москалюк, політичний аналітик, був гостем цієї години в нашій студії. Вже наступної години зустрічаємо гостя наступної години. Це Дмитро Снігірьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Піднімемо питання Донбасу і погіршення ситуації у зоні АТО. Повернемось до студії за 20 хвилин, а за 5 хвилин в ефірі АТР новини «Заман» з оперативною інформацією. Залишайтесь з нами.